Вони талановиті, відкриті до нових звершень та реалізації. Фестиваль громадських ініціатив «Парафест» дав можливість людям з інвалідністю зібратися разом у тісному колі та продемонструвати суспільству свою згуртованість. Так, учасниками заходу стало близько 20 об'єднань, які пов'язані з проблемами соціалізації, адаптації, навчання та працевлаштування людей з особливими потребами. Організатори запевняють, такі заходи дозволяють людям з обмеженими можливостями відкритись та самоствердитись. З одної сторони, там підвищити рівень моральний суспільства, прийти подивитися сюди. В ідеалі це мало виглядати, ну і так виглядає, що тато, мама і дитина приходять сюди, дивляться на цих людей і вчаться в них. Це якась серйозна мотивація. Інша не менш важлива задача – це стимуляція самих цих організацій до активних дій, захищати себе, вміти захищати свої інтереси. Під час фестивалю організації продемонстрували результати своєї роботи та останні надбання. Спілка інвалідів з дитинства «Передзвін» вже давно займається рукодільною працею. Ми робимо поробки, тобто у нас є такі майстер-класи, щоб існувати самим. Не тільки просити в когось, а показати, що ми самим можемо щось зробити. Для усіх гостей фестивалю люди з обмеженими можливостями влаштували концерт. Тут кожен міг продемонструвати свій талант. Учасники висловили прохання, щоб такі заходи у нашому місті проводилися частіше, адже для людей з обмеженими можливостями це справді свято. Дуже потрібні такі фестивалі. Взагалі життя має бути як фестиваль повний. Робота, навчання, не просто, щоб зануритися і бути як робот, а такі фестивалі. Ну, гляньте, для такої людини, як я, оцей заїзд пандус, я тут не відчуваю себе чужим. Цінуйте миттю життя сьогоднішнім. Плануйте, творіть, я знаю. Ну, собі цього бажаю і решту вам бажаю. Свою підтримку фестивалю надав і голова громадської організації «Рівненський громадський контроль» Дмитро Якимець. Він переконаний, люди з обмеженими можливостями потребують і заслуговують на більшу увагу з боку держави та суспільства. Кожен з нас повинен розуміти, що всі ці люди, вони абсолютно такі самі, як ми. За маленьким виключенням, малюсіньким, наприклад, обмежена фізична можливість. І коли ми, наче в лапках здорове суспільство, фактично робимо бар'єр між нами і такими людьми, держава це робить, місто, неважливо, але він є цей бар'єр, це є злочин, справжній злочин. Так не може бути в цивілізованому суспільстві. Ці люди потребують, очевидно, більшої уваги, більшої допомоги. І 100%, що це треба робити не один раз на рік під час от таких заходів, наприклад. А це має бути щоденна кропітка праця усіх, без виключення, як держави, наприклад, області, міста. Організатори, в свою чергу, запевняють, фестиваль «Парафест» стане в Рівному традиційним і об'єднуватиме ще більше людей заради спільної справи. Ірина Мороз, Віталій Годилко, випуск новин.